це говоримо вам. То слово моє слухає. Дивиться в очі матері, в очі дружині, в очі синові чи доньці, кому замість сина, чоловіка чи батька привезли вантаж 200. Хто зрозуміє згорьовану матір? Хто буде відповідати за ці смерті? Сергій був одним із братів двійнят. Мала мама Вера три сини Орли. На жаль, ніколи вже Сергій не подасть матері батькові склянки води. Ніколи не пожартує із своїми братами Андрієм та Ярославом. Ніколи не скаже слів кохання своїй дружині. Ніколи не дасть мудрої батьківської поради своєму синочкові. Ніхто не поверне матері сина, дружині чоловіка і дітям батька. Синочки наші, ми щодня, щогодини молимося за вас. Всі ми знаємо молитву, Отче наш. Тільки до яких отців нам ще молитися? До кого падати на коліна, щоб вимолювати для вас життя та здоров'я, а для України – перемогу? Хто допоможе нам, батькам, які чекають своїх синів? Ніхто не гарантує їм ніякої безпеки, і всі вони все ще потребують підтримки. Всі, хто причетний до цього вбивства, будуть покарані Богом і будуть прокляті людьми. Слава Україні! Хороший був колега по службі. Не могли його знайти десь. Там просто така ситуація була. Якраз я в нього бачив тоді в обід, а через пару годин була як. Ну, як натопували, так ми порозходилися, більше ми його не бачили. Ваш брат, да, в полоні? Рідний брат. І що зараз про нього відомо? Ну, відомо, що в пліну. Там 6 чоловік залишилося в нашій бригаді. Так, у чутках. 3 офіцера і 3 солдати.